Вітання, Катерина Супрун, Олександр Чіш, 28 лютого, середа. Да, я поліз, знаєш, перевірити, що там по безпілотникам над Росією. Інформації не знайшов, але В Іркутську там горить якийсь торгівельний центр. ну, я не думаю, що це безпілотник, бо він А би туди не отож. летів. Але тут, значить, на нашому з тобою улюбленому порталі РІА Новості пишуть, що американский журналист Карлсон допустил, что Це видно, що ти верстку не дивився. за смертью Навального стоит Украина. Не дивився верстку. Всі будуть знати тепер. Да, а там є, да, таке. Звісно. І при тому вони, це ж Тоді я якийсь закрив рот, журналіст. бо я все спортив, виходить. Такий журналіст, такий самий, як Такер Карлсон, взяв у нього інтерв'ю, ну, бо це ж з таким же ж буде спілкуватися тільки такий самий, як і він. І, значить, вони там, чому це може бути Україна? Тому що це ж Україна вбила дочку Дугіна. Значить, і Навального. Це той момент, коли американські шоумени починають розбиратися в сортах гівна, коротше, і вони, ну, для них воно однакове. Для них що Дугін, що Навальних, типа, равно. Да. І тут російська ліберальна опозиція має, якби, напрячься. А вона вміє? Що? Може. Ну, це якась, знаєш, собирательний образ. Ну. Так, ладно, тоді, щоб не лізти і не портити картину Та Всесвіту. ладно, Боже, ми ранково. переживемо. Всесвіт переживе це. Катя, навчи чижа, як тримати кота. Пишуть нам люди. Та просто, якби в мене був вуглик, вона б теж так поводилась, але в мене не вуглик. Ну, до речі, ви з пані редакторкою схожі, вона теж вважає, що я її неправильно глажу. Не так. Я не Погано. кажу не так. Я кажу, що вона просто так Ні, я ж поводиться. не про тебе зараз. Так. А. Так, значить, дивіться. Так, вже вкотре переконуюсь, що включення Андрія Зеленського один раз на тиждень маловато, треба 2. Ми думаємо над цим питанням. От. Ага, тут щодо мови писали. І ще бісило і досі бісить. Як це ви з Дніпра, така мова у вас красива, правильна? Я ж уже розповідав історію, що коли у мене була каденція у Львові в 2006-2008 роках, от, мене місцеві галичанчики, значить, питали, а ви звідки? Я кажу, з Дніпра. Вони кажуть, да, ну Донецьк, да, це відоме місто, да, велике там десь на сході у вас. Я кажу, з Дніпра. Який Донецьк? Він каже, це, ну, для них це було взагалі одне і те саме. Все, що на схід від Тернополя, це Росія і росіянці. Ну, бачите, як ситуація змінилася. Так, все, на цьому огляд коментарів закінчений, тому що там тільки слова подяки і такого змістовного нічого не написали, тому рубрика закапсулірувалась, так би мовити. Що треба сказати, хто не дивиться інших етерів, а такі також є, що такі вчора добили, закрили за день, значить, оцей збір, який був 300 тисяч гривень, де розігрувалася пляшка ігристого. Очевидно, вона там ввечері розігралася, бо я вечірній не дивився. Ну, ми ще інформацію ми ще не знаємо. Ну, або буде розіграна. В будь-якому разі ви всі молодці, тому що ви це зробили. Пляшка тут виступає чисто як подарунок і подяка. І розігрувалася вона серед тих, хто донейтів 100 або суму кратно 100. Тому, що вам сказати, ви всі молодці. Якщо після цього у вас є можливість зробити донейт на наш журналістський проєкт, ми вам будемо вдячні і повертаємо QR-код цього нашого стабільного фонду на ЗСУ. Це, ну, на якісь такі речі,
не глобальні, але поточні, які виникають у хлопців. Роман уже вам розповідав, що у нас багато людей з проєкту в Збройних силах України. От, у них виникають якісь потреби. Завдяки вам ми можемо їх закривати в поточному режимі, а не оголошувати великі збори. Це також важливо. Ну і ви всі молодці. Переходимо, очевидно, до інформаційного порядку денного. Ой, ти так строго, давай ти будеш керувати сьогодні, бо я щось не я то втикаю. скажу. А в мене цей ранковий, знаєш, оцей, коли ти в одну точку дивишся. Я це вмію робити не тільки вранці, можу вдень і ввечері. Я тупо дивлюся в новину, щоб її потім правильно прочитати. Я зрозумів. Так, ну добре. Дивіться, була атака на південь. Нічна, дронова, нібито нічого нового. Якийсь трансформатор там на Одещині, збиття, уламки збитого дрона, замикання в електромережі. Так. В Одесі. Відбулося, да, і це цілком можливо при атаках дронів. Повітряне командування говорить нам, що 10 ударних БПЛА було, ну, от этих шахет 136, 131, було знищено. Крім того, було зенітні... запускали ракети С-300 з території окупованої Донеччини. Ну тут зрозуміло, що збивати це не можемо, а от 10 з 10 ударних дронів було знищено. Так і є. У межах Одеської та Миколаївської областей дрони були знищені. І що у нас там далі? Ранковий Братчук. Да, Братчук повідомив цікаві подробиці. Там ще, якщо ви бачили і підписані на телеграм-канал командування повітряних сил, була інформація про вихід на рубежі пуску Ту-95, але щось пішло не так. Тому Сергію Братчуку даємо слово. Слава Україні! Дякую побратимам Сил протиповітряної оборони, мобільних вогневих груп за результативну роботу по шахедах, які атакували Одещину та Одесу. Все дійсно суперово, молодці. Ну і уламки одного з шахедів упали на об'єкт критичної інфраструктури, замикання в електромережі, виникла пожежа, але, як завжди, рятувальники відпрацювали на 1000% ефективно, пожежу ліквідовано, найголовніше – немає постраждалих. Ну і під ранок стратегічна авіація намагалася також потурбувати сон тих людей, хто відпочиває і хто зранку, як вдячність, буде донатити на Збройні Сили України. Але виявляється, що наші одеські панянки, вони не гірші, я про це вже казав, ніж конотопські відьми. Тому що пуски були невдалі, принаймні один з бортів це зробив, ракета десь поділася. Пуски відмінилися, розвернулися і пішли у зворотньому напрямку. Сподіваюся, буде як мінімум дружній вогонь і десь їх там самі ж свої і зіб'ють. Ну і власне це нагадування про те, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та рідних. Як кажуть, відіб'ємося, не всеремося, рухаємося далі, тримаємо стрій. Тихого, максимально продуктивного дня. Звичайно, молимо за тих, хто у бою. Слава нації! Смерть ворогам! Цікаво, чи таке траплялося раніше, щоб вони прям за рахунок того, що там те, що пишуть моніторингові пабліки, що відбулося сходження, типа нештатне, щось там неправильно зійшла ракета, і через це як оце ціль припинила існування. Так, Ця фраза мені дуже подобається. Значить, щось там з нею сталося, вона не спрацювала, і вони відмінили повністю всі пуски. Цікаво, чи раніше в принципі таке відбувалося, тому що це один літак,
щось з ним пішло не так, а всі інші, ну, їх же ж більше було 4 чи Я, 5. Знову ж таки, з я моніторингових. Да, десь тижні-два тому я точно пригадую, що була інформація про зліт літаків і вихід на рубежі, але потім теж сказали, що вони розвернулися і полетіли назад. Ну, ми не знаємо, були у них ракети, не були, чи це було учбове, чи це було Ну, просто, да, бойове. часто ж повідомляють про якісь учбові, там, ну, або вони переміщуються з одного аеродрома на інший, тому невідомо, чи це вони дійсно рухалися для атаки, чи ні. Але, ну, звучить приємно. Я сподіваюся, що в них будуть проблеми ці часто. Про те, як це дізналися, дуже просто, радіоперехоплення, ну, тобто це... Ну, було б ще приємніше, якби ракета вибухнула прямо в літаку під час пуску. Ну, це Або, вже або щоб цей літак збила їхня ж протиповітряна оборона, звісно ж. Ну, ну тут так, ніхто але б це не, вже. ніхто б не був Значить, проти, от, в принципі. До речі, про протиповітряну оборону. Ну, я думаю, що ті, хто дивився денний етер, я думаю, що Настя там розказала Кримова про ще 2 знищених літака сушки русських. Вчора, ну, як завжди, ми з Катєю закінчуємо і починають з'являтися цікаві новини. Ну, але ж треба і Анастасії Кримовій щось розповідати, тому якби все нормально. Ми ж команда разом з вами, з нашими глядачами, тому підписуйтесь на канал. Будьте зайчиками і котиками і ставте подвійний дзвіночок, тоді до вас просто приходить сповіщення. Там просто іноді пишуть, там не прийшло сповіщення. Підписуйтесь на телеграм-канал UMN, там за півгодини до кожного етеру виходять анонси, що буде етер. От, і це вам нагадалка, і ви вже там, ну, в залежності від того, які у вас справи, або дивитесь, або якщо ви зайняті, то можете подивитися в запису, в принципі. Так що ще 2 цих руських літака позбивали вчора, і це приємно. Ну і якщо говорити про руські літаки, то от з'явилися супутникові знімки з місця падіння А-50 п'ятничного, 23 лютого. Значить, видно якраз оці трудову Арменію в Краснодарському краї, і видно сліди пожежі. Згідно з повідомленням, площа загорання становила 4,5 тисячі квадратних метрів. Там от видно місце, де щось було, а потім просто чорна пляма. Оця чорна пляма – це сліди пожежі. Ну, і якщо Я прямо бачив якесь осінтерів, які оце все досліджують, там що кажуть, можна було би передбачити, що це горіла трава, але трава горить не так, тому що згорівше поле трави виглядає отак. І ти такий, господи, от це у людей є час, значить. Ну, тому що діти потім розбиратися. потім приходять глядачі Такера Карлсона і такі, ну, не все так однозначно. А ти такий, ні-ні-ні, дивіться, все дуже однозначно, отак. А вони такі, ну, але, здається, є нюанс. Ну, тобто, от ми живемо зараз в такому світі, де треба, щоб взагалі нюансів не було ніяких, просто, в принципі, нічого не було з того, що натякає на якусь таку двозначність. Так, є відео ще роботи мобільних вогневих груп, просто для розуміння, як це працює. Є ще збори майже в кожному місті на протиповітряну оборону, саме на мобільні вогневі групи. Ну, принаймні у нас в Дніпрі, тому там, якщо є бажання, долучайтесь, це вкладання коштів, так би мовити, у вашу же безпеку. Так. Так, ну і трошечки сумних новин із Сумщини.
трошечки. Знаєш, я так говориш, сумні новини з Сумщини. Там внаслідок повторного ворожого обстрілу загинули 2 поліцейських, ще 6 у лікарні. Значить, село Хотінь Сумського району, був обстріл. Слідча група проводила огляд місця подій, фіксувала наслідки обстрілів. 2 правоохоронців загинули внаслідок повторного обстрілу того самого місця. Їхні тіла взагалі під завалами опинилися. Несумісні з життям поранення отримала підполковник поліції Новік Оксана Володимирівна, начальник відділу розслідування злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області. Також загинув підполковник поліції Юрко Олег Миколайович, заступник начальника відділення поліції номер 4 міста Суми Сумського районного управління поліції. 6 ще в лікарні. Таке от повідомлення з Сумщини. Насправді люди, які працюють потім на місці ударів, і правоохоронці, і представники ДСНС, вони завжди перебувають в небезпеці того, що може бути повторний, а окупанти часто і навмисно це роблять, знаючи, що там працюють правоохоронці і ДСНСники. Ну і це ж траплялося не тільки на Сумщині, вже в багатьох містах таке було насправді. Тому, ну і, до речі, обстріли Сумщини, вони тільки частішають і збільшується їхня кількість, між іншим. Тому, коли з'являються люди, які там починають розповідати, що всіх мусорів треба відправити на фронт, ребятки, вони і так на своєму фронті, і ну, Катя правильно сказала, що це не поодинокий випадок, таке вже було і багато разів, і багато ДСНСників і поліцейських загинули ну, просто на місці повторного прильоту, на жаль. На жаль. Ну, і тут, от, до речі, якщо подивитися просто ситуацію на Сумщині, і от вчора 21:46 повідомлення, Сумська обласна військова адміністрація, протягом дня росіяни здійснили 59 обстрілів прикордонних територій, населених пунктів Сумської області, зафіксовано 296 вибухів. Обстрілів зазнали Юниківська, Хотінська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Шалигінська, Есманська, Серединобудська, Знобновгородська, Свеська, Дружнівська громади. Я просто до чого? Колись ще, мені здається, це, мабуть, ще 22-й рік був. Ні, 23-й вже був рік. Весна, ми записували інтерв'ю з Дмитром Лиховієм, і він тоді підкреслив, що ну, якщо це порівнювати з періодом АТО-ООС, то Сумщина, Сумщина, зокрема, обстрілюється сильніше, ніж ООС. Тобто, ну, наскільки відчуття війни змінюється, тобто, коли там здається, що це десь ну, типу, не так все страшно. Ну, а насправді це інтенсивніше тільки на одній Сумщині. А що говорити про лінію активну фронту на Донбасі, на півдні, ну, там, де тут ми говоримо про кордони. Ну, по-перше, ну, треба ж нагадати, що там евакуація проводиться. Шунь, якщо ми заговорили за Сумщину, я сьогодні буду все ламати, в принципі. От якраз є сюжет. Можна, так? Да? Я хуліган, інформаційний хуліган. Кинув тобі сюжет якраз Сум про... От я просто обожнюю цих от людей, яких ми іноді показуємо, там якихось археологів, заступників там міського голови, які от просто фанати своєї справи. Це зараз, коли підготуємо, це сюжет Суспільного Суми про соцпрацівниць, які працюють от на прикордонні саме, і вони класненькі. Ми йдемо, у нас прикордонна зона, 7 кілометрів.
радіус. І нам страшно, бо дуже багато стріляють, дуже багато у нас пошкоджених будинків, де дуже люди навіть постраждали. Страшно, страшно. Ну робити треба, нас чекають. Галина Токар працює в одному з прикордонних населених пунктів Краснопільської громади. Її робота – приносити продукти, ліки, воду, платити за комунальні послуги, оформлювати субсидії. Вона соцпрацівниця, допомагає одиноким людям, яким за 80. Люба погода, сніг, дощ, сонце в жару, ми працюємо. І нам немає. Хоч стріляють, нам страшно, ну ми йдемо. Люди чекають, хліба чекають, води чекають, нас чекають, щоб розпросити, що, де, як. Ну, отримати яку-то інформацію. Це їм дуже, нужно дуже. В пані Галини 10 підопічних, є люди з інвалідністю. Дехто каже, не в змозі займатися побутовими справами, тому допомагає і печі топити, і купатися, і приготувати їжу. Говорить, всі чекають не тільки допомоги, а й підтримки. Жінка зізнається, подобається бути корисною, тому роботу міняти не хоче, незважаючи на небезпеку. Її колега Наталія Коритник вважає, що створена для цієї роботи. Я ось недавно, оце ж було той, виїжджала 2 недільки, так от, знаєте, той просиділа, а все одно тягне, от все одно хочеться на роботу. Підопічні дзвонять, а де ти, а що ти, коли ти приїдеш. Ну, вони привикли до нас. Ми як їм, вони то другі називають дочечка вже, як рідні вже ми їм. Мені всіх жалко, я тут допомагаю їм. Вони там ото посовітують, там ще, чи вони там свої проблеми там ото розказують. Ну, завжди от, як своїм уже все розказують. Обидві жінки працюють у відділенні допомоги вдома Краснопільського центру надання соціальних послуг. 37 співробітниць відділення обслуговують 350 людей в усіх населених пунктах громади, в тому числі у 5-кілометровій зоні, розповідає керівниця центру. Робота дуже небезпечна. Вже ж в області декілька соціальних робітників, які загинули під час виконання своїх обов'язків. Люди не відмовляються. Люди їздять і працюють. Так само в Грабовському нас обслуговуються ж люди. І Славгород, Порозок, 5-кілометрова зона, Рясне, 5-кілометрова зона. Бувають випадки, коли під час обстрілу соціальний робітник їде на роботу, починається обстріл, і обстріл близько, вона падає, велосипед в одну сторону вулиці, вона на другу сторону вулиці, впала під лавочку, дзвонить своїй підопічній, говорить, відчиніть бабушку фірточку, бабушка не дочуває. І говорить, купляй хліба, дитино. Люди налякані, фірточки замкнуті. Окреме відділення центру відповідає за допомогу, яка потребує фізичної сили, розповіла Олена Лавріненко. Ще в нас є відділення, це теж натуральна допомога. Є 2 соціальні робітники, які косять, рубають, пиляють, розчищають сніг, підносять воду. Це в нас 2 соціальні робітники працюють. Це натуральна допомога. В цьому відділенні у нас обслуговується близько 400 чоловік. За словами пані Олени, від початку вторгнення кількість самотніх людей похилого віку збільшилася, в тому числі за рахунок тих, чиї рідні виїхали у безпечніше місце. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина. Отак от люди живуть. Ці люди, я люблю такі сюжети теж, мені, одразу рівень віри в людей такий знаєш, як в мультиках всякі. Угу. Називають мене дочечка. Ну, Так а це так і є, що? Це ж так і є. поставте вподобайку під етером, поставте вподобайку цим 2 жіночкам, які роблять велику роботу. Я вам дивіться, кого покажу ще, хто тут лежить. От, бачите, ще одна зірка ранкових етерів. Ще одна штука, це у нас було таке несподіваний похід на північ, на Сумщину, але по плану у нас ще одна штука є. СБУ завершила розслідування про знищення літака «Мрія». Підозрюваним, що вже перебувають під вартою, загрожує до 15 років тюрми. Нагадаємо просто, що напередодні вторгнення вони перешкоджали, це зараз взагалі так, я не знаю, як це з позиції 28 лютого 2024 року, але треба пригадати, що працівники підприємства «Антонов» перешкоджали представникам Національної гвардії, проводити якісь справи на аеродромі в Гостомелі.
Ну і от тепер така. Ну, по-перше, давайте так, якщо бути відвертим, я не знаю, що хотіла робити Нацгвардія, але ну, по факту от тепер людям загрожує 15 років, тому що вони вели себе доволі дивно напередодні масштабного вторгнення. Можливо, але це моє припущення. Мрію можна було зберігти, і про це говорив і командир цього повітряного судна. Ну, але сталося так, як сталося, що вже тепер гратися в як бетологію, як говорить Катерина. Чого з'явилося це повідомлення, бо 27 лютого, вчора, була друга річниця, як Мрію знищили. Тобто зафіксована ця дата 27. Ти кота злякав. Я Вибачте. кашляну. Який злякався. Тепер мені стало соромно, кота злякав. Ти чуєш, Кокос? Тепер Сашкові соромно. Ну і тому зафіксована ця дата 27 лютого, і відповідно повідомили про стан розслідування справи стосовно знищення Мрії. Так. Ну і ще з цікавого, вчора президент Зеленський провів зустріч з спадкоємним принцем Мухаммадом бін Салманом Ель Саудом. Значить, якщо вам це щось говорить. Ні, Але ну він це спадкоємний важливо. принц. Саудівська Аравія, якби обговорили пункти формули миру та прогрес, там, який може бути досягнений в реалізації, допомогу Саудівської Аравії там, і так далі. Насправді, ну, як на мене, цікаво було би знати, по-перше, мені саме відео, воно дуже цікаве, там зараз буде видно, як під час перемовин, в яких кріслах сидять радники принца і, відповідно, українська делегація. Тут, до речі, є Камишин, що цікаво, міністр з питань стратегічних галузей і промисловості. Подивіться, який зал. Ну, тобто це такий Азія така, знаєш, такий схід. Азійська Азія. Ну, своя атмосфера, ну, це насправді так, бо я була в Арабських Еміратах, і, ну, і не в Дубаї я була в Абу-Дабі, в діловій столиці, і це, ну, виглядає для нас все досить незвично, це як на іншій планеті. Але, ну, і я була у відрядженні, не на відпочинку, тобто я бачила трошечки іншу там не курортну таку атмосферу, скажімо так. От. І враховуючи, що Саудівська Аравія бере участь у обміні полоненими, ну, якраз в цьому переговорному процесі, то це дуже важливо, ці контакти підтримувати, і якщо вдається саме через Катар, Саудівську Аравію, Туреччину, зокрема, ці контакти тримати і визволяти наших людей і дітей, що важливо, не менш важливо, то це добре, якщо вдається такі зустрічі проводити. І те, що там був міністр Камишин, це цікаво, тому що він їздить зазвичай з якимись пропозиціями по військовій техніці. Я не знаю, чим нам щось треба від Саудівської Аравії, нам скоріше треба гроші. Можливо, ми можемо щось запропонувати. Там президент, по-моєму, на прес-конференції ще називав Об'єднані Арабські Емірати. Це от ці арабські країни, які допомагають в перемовинах по обміну. Ну, цікаво, не знаю, подивимося. Очевидно ж, не просто так вони туди поїхали, просто порозважатися. От, і засвідчити, так би мовити, своє почтення перед наслідним принцем. Там от 8 імен, які я просто не можу повторити, бо це складно. Єдине, що я хочу сказати, що трошечки на захід. Боже, Шуня, що ти мене лякаєш? Да, отак можна підписатися на канал, ці звуки чпокаючі
Вони мене іноді лякають. Єдине, що трошечки на захід від Саудівської Аравії теж відбувалися цікаві речі. Власне, в Сполучених Штатах. Я думаю, що ви бачили цю новину. Якщо не бачили, то ми вам повідомляємо, бо ви не зобов'язані сидіти на всіх можливих інформаційних майданчиках для того, щоб читати новини, що відбулися перемови. Ну, коротше, в Білий дім Байден запросив представників Конгресу, і вони казали, ну, типу, треба щось зробити, треба, от, Майк, треба, ну, давай уже, ну, харе, от це все розповідати. Але, по-моєму, судячи чисто з емоціональної картинки от наступного відео, ну, з демократами там все ясно, це зараз буде просто пряма мова після цих перемовин Чака Шумера і Чак Шумер – демократи, Майк Джонсон – республіканці. Ну, Ну, Майк Джонсон – палата представників, Чак Ну, Шумер – Сенат. Так, ну, по-моєму, там, коротше, ще ця історія буде довго тривати. Просто, як завжди, на емоційний фон звертайте увагу. The meeting on Ukraine was one of the most intense I have ever encountered. Зустріч щодо України була однією з найінтенсивніших, які я коли-небудь зустрічав під час багатьох зустрічей в овальному кабінеті. Altogether led, first person to speak was leader McConnell. 5 з нас, першим говорив лідер МакКоннелл, президент, віце-президентка, лідер Джефріс і я. Чітко сказали, наскільки це життєво важливо для Сполучених Штатів, що ми не можемо собі дозволити чекати місяць, 2 або 3 місяці. Тому що ми, швидше за все, програємо війну. In all likelihood lose the war. And so we said to the speaker, get it done. І тому ми сказали спікеру, зробіть це. І якщо ви не зробите правильні речі, незалежно від нинішньої політики, ви пошкодуєте про це. Насправді це в його руках. Ми сказали йому, наскільки це важливо. Це було пристрасно. Я розповідав про свою поїздку в Україну, де зустрів солдатів, які бачили російську артилерію в радіусі дії. Russian artillery in range. У них були дрони, але не мали боєприпасів для вогню. Ми говорили про 4 бригади. Вони були готові, українці, без зброї. Who are ready to go. І наскільки серйозна відсутність зброї, у цьому була одностайність у тій кімнаті. Зеленський і Україна програють війну, якщо ми не надамо зброї і не надамо Zelensky and її Ukraine швидко. will lose the war. There was discussion about the supplemental spending package. Була дискусія щодо додаткового пакету фінансування, і я дуже чітко сказав президенту та всім присутнім у залі, що Палата представників активно шукає та досліджує всі різні варіанти щодо цього, і ми зробимо це вчасно. Але знову ж таки, першочерговим завданням країни є наш кордон і забезпечення його безпеки. Це катастрофа, і вона повинна припинитися. Ми надамо фінансування уряду, і ми будемо продовжувати над цим працювати. Так там же ж в законопроекті була вже норма про кордон, але відмовились за неї голосувати. Ну, рано чи пізно це всі помітять. Ну, да. Ну, просто ж, знову це, повертаючись до розмови про недолугих українських політиків, я от просто коли слухаю цього Джонсона, у мене, знаєш, виникають картинки. У детей украли кусочек счастья, у детей из разных областей, от, ну, ти розумієш, да, про що я зараз. Кордон, безпека, да, що там, мексиканці наркотики перевозять, ну, напевно. Так справа в тому, що, ну, Останні 120 років. питання ж не в цьому, питання в тому, що цю проблему виносили на голосування. Фінансування безпеки кордону. Власне, те, чого вони і хотіли. Ну, простіше ж, розумієш, простіше розігрувати цю карту до кінця виборів, чим вирішити, власне, питання. От. Тим більше важливість цього питання, вона доволі сумнівна. Ну, менше з тим, я не буду оцінювати американських політиків. Так. Ну, ви бачили, як цей Майк розказав? Просто розказав. Ну, в мене взагалі не виникають емоцій до них ніяких, абсолютно. Ну, типу, Ні, а мене бісять. От, я емоціональний в цьому плані. Ну, ну, менше з це тим, те, що вони мене бісять в квартирі в Дніпрі, м'яко кажучи, мало на що впливає. Ще одна штука.
рубрика «Міжнародна панорама» продовжується. Дональд Туск. Це він в Празі був, да? В Празі. Ну так, це зустріч була Вишеградської четвірки, і там Фіцо і Орбана обсвистали на вулиці, але загальна така теза, що Вишеградська четвірка розійшлася в поглядах, тому що Польща і Чехія підтримують Україну зброєю. Ми зараз не про ситуацію на кордоні, а Угорщина і Словаччина якби визнають неправомірність дій Путіна, але зброю не дають, якби гуманітарну допомогу надають. Хоча Словаччина, в принципі, віддала багато що з того, що могла би, поки Фіцо не прийшов до влади. Ти розповідала про те, що вони просто з державного рівня перевели цю ситуацію на Це комерційний, але в принципі із об'єктивних причин, тому що на складах там навряд чи вже щось лишилося. Вони віддали нам С-300, вони віддали нам літаки, вони віддали нам техніку, бронетехніку. Я, звісно, весь список допомоги я не знаю. Боєприпаси і радянського зразка так само. Зараз на словацьких підприємствах виготовляються боєприпаси артилерійські для України, в тому числі. Просто це вже за гроші Європейського Союзу. Так. Бачиш, багато організацій і союзів зараз в якомусь розбалансованому стані. Що природньо під час війни в Європі. Менше з тим, цитата Туска на цьому саміті про ситуацію на кордоні з Україною. Стандарти, яких вимага się od europejskich i polskich producentów. Стандарти, яких вимагають від європейських і польських фермерів, є дуже високими, і немає жодних стандартів, жодних вимог до української продукції. Хочемо допомогти Україні, це не обговорюється, але це не може бути ціною кроків, які будуть вбивчими для цілих секторів польської економіки. Говоримо не лише про зерно. Українське зерно є у 2, а інколи у 3 рази дешевшим від того, що виробляється у Європі. А говоримо також про овочі, цукор, ріпак, олію, а також про іншу продукцію. Coraz to innych produktach. Уже говорено-переговорено, а тепер про ціну. Просто там, до речі, я пам'ятаю, що якого, 22-го чи 23-го. На Угриніві на переході просто наші фермери вже привезли техніку, яка постраждала в нас, спалена, та що на міни наїжджала на поля. Причому техніка, не бойова, ви розумієте, а сільськогосподарська. Там комбайни і решта якихось штук, які допомагають збирати урожай. А тепер там просто Туз сказав про ціну, і мене аж прямо зацепило, як сильно страждають польські фермери. І є відео від нашого друга Тараса Білки, яке знімалося не сьогодні, він прямо так в інстаграмі і написав, але це відео з українських полів, з Запоріжжя, і от вам ціна урожаю.
Ну, коротше, тут коментувати нема що, я думаю, що ви самі все розумієте. Поранена українська земля. Тут просто ще в чаті, ну, напевно, якщо ми за Польщу вже заговорили, говорять про ситуацію з ткачем. І це теж Ну, ще так. один прикол. Ви тут розповідаєте про ціну, про бла-бла-бла, як страждають польські фермери. Між іншим, у вас там теж є питаннячка до вас. Да? Правильно Сергій Буштрук написав. Що там по ткачу на кордоні між Польщею і Біломосковією? Біломосковія – хороше слово. Ну, що тут говорити? Вони проводили розслідування, їх затримали поліція, потім Служба безпеки, опитували 4 години, забрали відеоматеріал. Ну, давайте. Ну, там мені сподобалось повідомлення від Радіо Свободи вчора вже ввечері, що Польща заявила, що вони не затримували українського журналіста, інформацію назвали фейком, більше деталей не наводили. Ну, знаєш, вони просто, ну, зрозуміло, ну, вони ж не затримували його, якби нічого його не звинувачили, а просто Якщо бумажку не підписали, протокол, да? Ну, типа, що да, це не було офіційне затримання. Вони, типа, оглянули речі, повидаляли там відео. Ну, з того, що сам Михайло написав, що вони видалили відео. Якщо вони не рукожопи, як наші деякі Ігор Клоун СБУ, значить, то вони дійсно видалили відео. Якщо вони такі рукожопи, то відео можна буде відновити. Тому що є відповідні способи працювати з технікою. Я думаю, що про всяк випадок команда ткача вміє передбачити відповідні речі, враховуючи його розслідування, в принципі, які він робив. Ну і по-друге, ну, тобто, я розумію, що вони, скоріш за все, не знають, хто такий Михайло Ткач, там і так далі, які він робив розслідування, і скажуть, це фейк, ну, це так не спрацює, це трошечки інша історія. Ну, будемо чекати, очевидно, ми побачимо матеріал, який Ткач готує. І не тільки ми. Я просто, ну, ладно, це ж виходить, що я в цій сфері працюю, тому мене постійно дивує, чого ви, ну, от, будь-який наїзд, буду говорити по-дніпровськи, на журналіста, він потім має наслідки. І неважливо, який журналіст, він там хороший, поганий, ну, коротше, цього просто не треба робити, тоді не буде вонять, я так скажу. От. А коли ви це робите, ну, от воно вже виливається в таку площину і потім має певні речі, які відбуваються після того, як ви чіпаєте журналістів. Ну, є нюанс там, законні, незаконні дії. Ну, тобто, його почали опитувати, бо залізниця, значить, побачили, що ведеться зйомка біля залізниці там і так далі. Окей, опитали, питань нема. Посвідчення показав, це показав, все пояснив. Ну, типу, зрозуміло. Видаляти відео, я не знаю, наскільки це взагалі, типу, законно. Не знаю, може, там затримують. може там стратегічний об'єкт якийсь був. Ну, це я так зараз. Тобто зерно на кордоні, кордон не стратегічний об'єкт, зерно можна висипати, да? Ну, я ж, ясно, ти ж це зараз я ми намагаюся створити якусь це ми емоційну складову зараз вмикаємо, да, це зрозуміло. Менше з тим, Ткача відпустили, матеріал готується, і я думаю, що ми багато цікавого дізнаємося. Враховуючи те, що з його слів, його запитували, чи ще хтось про це знає. Ну, редакція про це знає, як мінімум, відповідно. Тому що він же ж не сам туди поїхав. Тобто це ж якась обговорена ідея матеріалу, відповідно. Ну, так. Так що може бути цікаво. Так. Ну і продовжуючи, значить, цікаві новини. Якщо ви пропустили раптом, то минулого тижня десь з'явилося, значить, відео, де молодики знімають, ну, такі щось святкують, виходять на балкон, і один з них кричить «Ахмат сіла» на Київщині.
То це Ну, важливий же нюанс, що на Київщині. на Київщині, так. Це ж не просто десь там, ну, не в Іркутську, як ви розумієте, а не в Ростові-на-Дону, а на Київщині. Служба безпеки України, ця новина мені подобається. Служба безпеки України і Нацполіція викрили молодиків з Київщини, які записали відео з гаслами кадирівців. Значить, 6 місцевих жителів віком від 17 до 21 року влаштували вечірку, під час якої стріляли з пістолета та вигукували гасла окупаційних загонів Кадирова. Значить, 26 лютого це відео з'явилося в месенджерах. Правоохоронці визначили, обшукали помешкання, знайшли телефон, на який все це записувалось, знайдено вилучену зброю. Значить, наразі фігуранту планують повідомити про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України хуліганство. Вирішується питання щодо його запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 7 років тюрми. Ясно, що навряд чи 7 років тюрми вони будуть сидіти. Але сам факт того, що до них прийшли правоохоронці, це вже така нормальна штука, тому що такі речі не мають залишатися без реакції. Тобто, Я зараз не буду оцінювати інтелектуальний рівень, бо коли ти щось відправляєш в соцмережу, вже, по-моєму, ж ясно, понятно, що це ти зараз в дуже ліс такий темний йдеш. В соцмережі це така шизофренія. Ні, я Там розумію. Там не завжди щось відправляють розумне. Це ми з тобою вже Інстаграм читаємо, а так то, Дивись, я кажу про свої рефлексії. Мене це дивує. Тому що якщо ти щось кудись відправив, навіть там своїм друзям, в закритий чат, і написав, що це тільки для вас, то воно так не працює. Оця історія, пам'ятаєш, коли чувак в Дніпрі обстріл Південмаша знімав. Алло. Як ти? І за 2 години ця штука розповсюдилась по всьому місту просто. Як ти, що ти собі думаєш? Просто коли це стосується там якоїсь дурні, я не знаю, якоїсь побутової штуки, то, господі, раді Бога, це твоє життя. А коли це стосується от таких речей, які, власне, там про державу, про нацбезпеку, то, до тебе буде приходити СБУ. Проводити потім профілактичні бесіди, і потім тобі ще прийдеться ходити в суди. Як ти правильно сказала, зрозуміло, що 7 років там ніхто не дасть, там, скоріше за все, якесь умовне з випробувальним терміном буде, понятно. Це вже... Але, на що ти собі... понятно, що вони бухали, якщо вони стріляли, ще вони бухали, чи там, що там, вживали, і себе не я тобі скажу, тут ще історія в тому, що вони ще ж, скоріш за все, споживачі цього тікток-контента, пацанських пісень, всяких і так далі. Тобто це ж, я не знаю, що там має зі мною статися, щоб мені в голову прийшло, просто щоб я його отак от на вечірці згадала, цей вираз «Ахмат Сіла». Тобто це що має статися зі мною? Я не знаю. Я підозрюю, що там вони ще, вихідці, можливо, з Чечні, і це... Не знаю. Ні, там по заблюреним обличчям мені здається, що саме так. І там же ж, чеченці бувають різні. Бувають такі, що створюють батальйони, які в лавах ЗСУ, а бувають другі. Зараз стверджувати не буду, але щось мені я підозрюю. Я не знаю, я точно в мене така не спрацювала така асоціація, і це насправді, просто я до того, що я не знаю, що має статися, щоб в мене в голові в принципі ця штука була. А це значить, що споживачі певного контенту, це от якраз про вплив. Так, я, як ви розумієте, вчора багато сиділа, читала, телеграм-канал СБУ, і мені сподобалося наступна новина. Стільки цікавого. За матеріалами СБУ підозру отримали, а тепер увага, 2 клірики-комуністи УПЦ МП на Закарпатті.
Я оце коли. Ні, Шунь, то ти цей не туди тицнув. Да, клірики комуністи, я коли прочитав, то. Я такий, що, блядь? Клірики комуністи? Що Значить, відбувається? Служба безпеки зібрала докази антиукраїнської діяльності настоятеля храму та священника чоловічого монастиря Хустської єпархії УПЦ МП на Закарпатті. Обидва клірики були ідеологічними прихильниками комуністичного режиму та поширювали пропаганду СРСР. За даними слідства, фігуранти публічно розповсюджували через інтернет заборонену комуністичну символіку та радянські гасла. Задокументовано факти оприлюднення ним ворожого контенту на власних сторінках у соцмережах. І ініційовані СБУ експертизи підтвердили факти злочинної діяльності кліриків. Я ж експертиза по вивченню сторінці на Фейсбуці. Під час обшуків у помешканнях фігурантів виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, які вони використовували для пропаганди кремлівських наративів. Повідомлено про підозру, частина 1 статті 436.1 Кримінального кодексу України «Поширення комуністичної символіки та пропаганда комуністичного тоталітарного режиму». Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу, загрожує 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Бачиш, за те, що ти клірик-комуніст, тобі 5 років, а за Ахмад Сіла 7. Там ще стріляли з пістолета, правда. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Закарпатської області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва обласної прокуратури. Клірики-комуністи. Це, звісно, жесть. Ні, ну якби воно стосовно московського патріархата, воно і не дивно, ну, бо воно по природі так воно трансформувалося в цю історію. Можна вбити царя, потім стати комуністом і працювати на КДБ, ну, і одночасно бути священником. Як це все вкладається в голові, я не знаю, не питайте мене. Мені в голову таке не прийде, як каже Катерина Супрун, але воно нам в голову не приходить, тому що ми, напевно, якось інакше виховані просто. І книжки читали там, не знаю, наукою цікавилися, в університеті вчилися. Релігіоведення, опять же. Дякую пану Мішкову за прекрасні лекції в 90-ті роки в Дніпропетровському національному університеті, ну тоді ще державному. Ну, менше з тим, клірики і комуністи. Да. Так, ну, враховуючи, що ми на межі, я пропоную показати якраз результати, що там на Росії відбувалося. Це моніторинг Прометей називається. Це моніторингова спільнота, на яку я натрапила, і ми тепер щотижня показуємо вам, власне, що відбувається. Значить, Улан-Удэ. Комунальна аварія, каналізаційні стоки в річці. Потім ЄС продовжує санкції. Учень 9 класу підпалює відділення Єдиної Росії, пожалуйста. Підпал будинку сербського добровольця СВО Бердіча, Московська область, наприклад. Значить, дрон, літак А-50У, хутор Трудова Армія, дрон атакує металургійний завод в Ліпецькій, горить ангар на території заводу ОКБ Сухого, горить торговий павільйон, ну тут в них постійно щось горить, і санкції. І літаки падають. Так. Десь так виглядає. Це мені, знаєш, нагадує анекдот. Я ж тобі казав, місце прокляте, а ти все руки із жопи. Ну от. Та отож. Так, загальні орієнтовні втрати в противника станом на сьогоднішній ранок, на 28 лютого, що ми маємо? Мінус 1060 окупантів, це 412 610, там, до речі, повідомили в Генштабі, що мається на увазі і вбитими, і пораненими. Мінус 14 танків, мінус 14 бойових броньованих машин, мінус 20 артилерійських систем, це 1029, мінус 2 засоби протиповітряної оборони, мінус 2 літака, мінус 24 безпілотника оперативно-тактичного рівня, мінус 47 автомобільної техніки та цистерн з паливно-мастильними матеріалами і мінус 6 одиниць спеціальної техніки. Десь нормально так влучили по якихось складах, схоже, українські сили.
якщо є така інформація. Ну і ще новини стосовно фронту. Дмитро Лиховій, речник ОСУ Таврія, тепер повідомив, що українські сили відійшли від населених пунктів Степове та Сєвєрне на Авдіївському напрямку. Зазначив, що станом на ранок 27 лютого стабілізовано лінію оборони в районах Тоненького, Орлівки, Бердичів. Штурмові групи ворога були заблоковані на північно-східних околицях села Орлівка. Бойові дії тривають в умовах щільного артилерійського вогню, мінометних обстрілів, ударів FPV-дронів з боку росіян. Також напередодні ввечері, тобто 26-го, ворог вів штурмові дії в напрямку населеного пункту Бердичі силами до 2 мотострілецьких взводів, але був відкинутий з околиць села ударом українських військ. На Авдіївському напрямку наші підрозділи здійснили відхід від населених пунктів Сєвєрне і Степове. До війни в цих селах на 2 було менше сотні жителів. Запеклі бої за Сєвєрне тривали ввечері і вночі. Ворог зазнав великих втрат, повідомив Лиховій. Там вчора Денис Казанський постив або Сєвєрне, або Степове, я не пам'ятаю точно. Це ж просто назва, Там просто поле, там немає взагалі, і коли раніше Русня десь вставляла в якісь руїни прапор, то там просто стояв руснявий військовий з прапором, тобто йому навіть не було де вставити тряпку свою. Хвилина мовчання за наших загиблих. Так, друзі, і, по-перше, всю вашу енергію переводимо на допомогу Збройним силам України. Ви вчора закрили збір на 300 тисяч для ЗСУ, і ви круті. Традиційний наш фонд на Збройні Сили України, QR-код біля Катерини, це ви туди кидаєте кошти, ми на якісь там такі потреби побутові, якісь мінімальні. От, пані Анна просто... Анна Котік. Просто молодець, одразу відреагувала, дякуємо. Ви туди кидаєте кошти, ми їх передаємо військовим на якісь мінімальні проблеми, там вирішення, ремонти і все таке решта. Якщо у вас є можливість підтримати наш журналістський проєкт, то ми вам також будемо вдячні. Він називається «Щирик F-16», тому що між тими, хто донейтить 100 гривень або суму кратно 100, розігрується моделька літачка, яку, зібрав, розфарбував і наклеїв всі відповідні значочки. Там просто хто не знає, там дуже багато подробиць є в збиранні літачків. І правильному їх збиранні. Оця моделька буде розіграна між вами. Будемо вам вдячні. І тоді, якщо ми заговорили про Донеччину, бачите, вам треба нагадувати постійно. Можна, сидіти в інтернеті і задонейти, і люди тоді починають донейтити, а от це все, що ми говоримо поміж тим, воно уходить в нікуди. Менше з тим, що я хочу сказати, не йдемо ми з Донеччини,
є відео, як відбувається евакуація з Донецької області. Ну от Катя назвала ці населені пункти, там Ластить, ну від яких просто ну тільки назва залишилася. От не знаю, а для людей, які там мешкали, це просто в пам'яті залишиться, що вони там мешкали. Там більше нічого немає. Є можливість евакуації з Донеччини з тих населених пунктів, де ще є життя, і от сюжет про це. Шуня, це не те, що на картинці, це друге. Да. Война. У всех одно решение, от войны все стекают. Сейчас едем на Днепр, потом поедем на Кривой Рог. Сейчас, да, стало шумно и часто попадает. Сейчас больше, да, стало со стороны Авдеевки лететь. Школа не работает давно уже на дистанционном обучении. Свет есть, воды нету. Воду внизу есть скважина в селе. Дом будет охранять. Ну, пока еще есть, да, пока еще. Пока есть работа, пока будет еще дома. Мы сегодня забрали людей с Зари. У нас сегодня много людей, полный автобус. Мы будем еще ездить адресно по громаде Дружковской, по Константиновской громаде. Будем собирать людей, вывозить. За последнее время, вот сейчас прям пошел такой наплыв. Когда становится шумно, когда прилетает, люди начинают выезжать. Когда затихает, они сомневаются уже в таких решениях. Що сказати, що вчасно ухвалене рішення – це Це правильно. гарантія того, що ну, не доведеться переживати якісь жахливі речі. Там вчора я бачила новину ну, про цих авдіївських город захватили петлюровці, значить, але там подружжя, в яких онука померла маленька, там, ну, ще до 10 років віком, померла від серцевого нападу. Дитина, ще в минулому році, в 23-му, вони, очевидно, не давали її вивезти з Авдіївки, а вони просто, виявляється, 2 роки чекали. 2 роки чекали. Ну, понятно. Це дуже сумна історія, насправді, ну, надтрагічна. От, ще одна штука, просто, ну, щоб ми вже не сумнівалися в єбанаріумі, в його можливостях, значить, і в прогресуванні. Послання Путіна федеральним зборам, яке завтра буде, покажуть в 23 кінотеатрах 20 міст Росії. Я коли вчилась в університеті, я робила там фільм такий про пресу нацистської Німеччини, і там була серед іншого в мене, значить, ну, ми там робили групою з дівчатами, і там, значить, у нас було про ці кіножурнали в кіно в Німеччині, які показували, ну, пропагандистські. Вибачте. Ну, тут треба розуміти, що вони тоді відігравали більшу роль, бо, ну, якби, ні. Ну, да, бо доступу до інформації не було, так, звісно. Так, Біллі, зробай мені монтаж. Вот. Поні. А по-друге, да, я постійно плутаю, вибач. Чиєш? Що ти? Я вже ж входжу у вік, коли ти починаєш забувати деякі речі. А по-друге, ну от коли я говорю, що просто як калька копіюється все, то я ж от не просто так говорю. І оця новина, я її теж бачив про кінотеатри. Типа, знаєш, я би хотів подивитися кіно з Анджеліною Джолі,
Але мені покажуть Путіна. Путіна. Ні, ну, по-перше, там же ж кіно не показують, ну, там же ж у них же ж в кінотеатрах, ну, А що тепер показують в кінотеатрах? Ну, это «Іронія судьби». «Іронія судьби», ну, всі найкращі фільми. Ну, насправді, ці кінохроніки не тільки ж в нацистській Німеччині були, вони і всюди були. Ну, але Ну, це був інше. Це був інший, це був просто інформаційний дайджест, коли немає інформації. Мені просто цікаво, хто прийде. Чи будуть люди, які самостійно прийдуть дивитися це? Ні, ну, понятно, що гонять бюджетників, це ясно, це понятно. Це, ну. Я навіть не хочу на цю тему думати. Я просто скажу, що як там, знаєш, ці шаблонні фрази, історія повторюється двічі, спочатку як трагедія, а потім як фарс. І, звісно, в 2024 році це виглядає саме як фарс. Я думаю, що... Пише, вибач, я от відкриваю новини, а мені пише просто стрічка, значить, Financial Times. Росія готується напасти на Китай застосуванням ядерної зброї. Як тобі таке? Ти от навіщо це робиш? Я не знаю, як мені таке. Це схоже на дивний набір слів, які не мають під Збройні собою сили РФ відрепетирували застосування тактичної ядерної зброї на ранній стадії конфлікту з великою світовою державою. Згідно з витоком інформації з російських військових файлів, які включають сценарій до підготовки вторгнення Китаю. Так це Росія готується, що Китай вторгнеться? Чи збирається вторгнутися в Китай? Я не знаю, що там вони змоделювали. Я не знаю, як вони моделювали, наприклад, напад на Авдіївку, в якій мешкало 32 тисячі, яку вони брали з 2014 року. Китай, ну да, це от як отой анекдот, який я постійно повторюю, коли українці питають про золоту рибку, він її впіймав, каже, 3 бажання, щоб Фінляндія напала на Китай, а тепер, щоб Китай напав на Фінляндію. А в чому сенс? Ну, в тому, щоб, не знаю, в чому сенс, але картоплю москалям повитоптують. Ну, хай моделюють. Це ж понятно, що це просто слова, знаєш, як пук в калюжу. Ну, вибачте, інакше це не назвеш. Так, Да. Друзі, на цій оптимістичній ноті так вийшло, що сьогодні нам з Катериною треба двом трошки раніше щезнути з етеру. Ми вам вдячні, що дивилися. Ставайте нашими патронами на Патреоні і байміакофістами на Байміакофі. Тоді у вас буде можливість дивитися трошки більше якогось бекграунду всього проєкту. Нагадаємо, що в четвер у нас для патронів на Патреоні і кафістів на Байміакофі відбувається етер поза етером. Склад... склад змінюється. Хто буде цього разу, невідомо. Можливо, у мене вийде. Не знаю, як там щодо Каті. У Каті не вийде, тому, значить, побачите когось іншого. Можливо, Кримову. Все, всім па-па. Допомагайте один одному, будьте чемними, будьте котиками. QR-коди, вони діють і поза етером. Не забувайте про це. До побачення. Дякую. О, спрацювало.